Під обласною адміністрацією більше тисячі людей. Тут вишикувалися герої атовці та майбутні захисники України, курсанти військового ліцею та молоді поліцейські, яким пощастило саме в цей день приймати урочисту присягу. З гідністю нести високе звання поліцейського. Підтримати хлопців і дівчат на обраному шляху зібралися рідні та друзі. У нас свято, у нас ми впевнені, що молодь, нинішня молодь, нове покоління буде будувати нову державу, нові стандарти впроваджувати у своїй роботі. І віримо, що наша Україна буде самою найкращою країною у світі. Урочиста хода крокує вулицями міста до єдиного в країні музею АТО. Саме тут розпочинається концертна програма для бійців та гостей. Нас половина не вернеться, оставив близьких 20 років. Дві строчки нам. 14 жовтня у православному календарі – День Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці козаків. Тож віддавна це ще й День українського козацтва. Для Євгена ця дата – свято змалку, з війною воно набуло додаткового значення. Для мене особисто Покрова ще до війни – то було свято козаків і асоціювалися з тим міцним козачим духом, який є в нашій нації. На пеклі буреломних подій цей дух зміцнився і я дуже вдячний, що об'єднали в цій даті ще й День захисника України. Олексій згадує, як вперше дізнався, що народне свято отримало офіційний статус. Коли по сравнению лежало Мечникова після плена, і коли президент підписав указ, це була якась радість така неймовірна. А зараз це просто можливість побачити друзів. Зовсім юні теж святкують і розмірковують, чому таке свято дуже важливе для нації саме зараз. Тому що для людей, які захищають нашу Україну на фронтах, їм приємно. Дружні зустрічі, теплі та життєві пісні, щирі слова і побажання зранку до самого вечора. До вітань захисникам України нинішнім і майбутнім приєднуються і Алевтина Варава, Олександр Вернігоров та вся служба новин 9 каналу.